Зустріч президента Зеленського і Трампа відклали. Глави держави мали зустрітися у Польщі, де зараз з візитом перебуває український лідер. Утім, очільник Білого Дому скасував поїздку через ураган у Флориді. У Польщі президент України братиме участь у меморіальних заходах з нагоди 80-ї річниці початку Другої світової війни. Володимир Зеленський вже зустрівся з президентом Анджеєм Дудою. Політики обговорили ситуацію на сході України. Польський лідер заявив, що сподівається на продовження європейських санкцій проти Росії. Ми скоординували наші подальші кроки задля припинення війни на сході України та повернення окупованого Криму. Наша спільна і принципова позиція без повного виконання мінських домовленостей, без відновлення територіальної цілісності України в міжнародно визнаних кордонах санкції ЄС можуть переглядатись лише в сторони їх посилення, а не навпаки. Україна повинна повернути свої території, які мала до 2014 року. Ми називаємо речі своїми іменами. Сьогодні частина України окупована. Київ має повернути повний контроль над Кримом, а також Луганською та Донецькою областями. Наша позиція в цьому контексті щодо Росії однозначна. Ми цього не приймаємо і вважаємо, що політика санкцій повинна бути продовжена.